Друзі, всім привіт! Я радий вас вітати на моєму YouTube-каналі. Тут ми з вами говоримо про маркетинг. Ми з вами будемо говорити на тему якості, які необхідні для масштабування вашого бізнесу. Та саме, як масштабуватися, як зростати регулярно в вашому бізнесу. Тому підписуйся, став лайк цьому відео і поїхали! Перше, що вам потрібно зрозуміти, а чи взагалі вам потрібно масштабуватися. У нас є маркетингова агенція, яка щороку зростає X2 на протязі вже 4 років. Це, напевно, моя така відчуття, що це начебто я красавчик. І це дійсно так. Ми починаємо збільшувати штат, ми починаємо більше заливати рекламу, ми починаємо більше опрацьовувати лідів, в нас падає якість. Три фундаментальні проблеми, з якими вам доведеться зіштовхнутися і вирішити їх. Перше – це кількість лідів. А ще досить неприємна така частинка, що коли ви масштабуєтесь, у вас падає рентабельність. Бо у нас є Project Manager і є керівник відділу Project Manager, який дозволяє комунікувати з клієнтами. І цей відділ називається сервісний відділ. Друзі, всім привіт! Я радий вас вітати на моєму YouTube-каналі. Ми з вами будемо говорити на тему якості, які необхідні для масштабування вашого бізнесу. Та саме, як масштабуватися, як зростати регулярно в вашому бізнесу. Тому підписуйся, став лайк цьому відео і поїхали!